Это грабеж. За что? Така реакція громадян на чергові нововведення. З 1 квітня для населення і промислових споживачів вводиться нова система оплати за використаний газ. Українці отримуватимуть окремий платіж за газ та сплачуватимуть абонплату за підключення до системи газопостачання. В НКРЄКП заявляє, що таким чином хочуть зробити прозорими тарифи. Тепер споживачі платитимуть абонплату, розмір якої буде вираховуватися окремо для кожної квартири, та за спожитий газ відповідно до показників лічильника чи норм споживання. Раніше у тариф була закладена вартість ремонту та обслуговування газу. Газових мереж, які підтримувалися коштом тих, хто споживав більше газу. Це стосується і комерційних споживачів, які використовують близько половини об'єму газу, але лише третину газотранспортних комунікацій. На засіданні НКРЄКП 28 березня представник регулятора повідомив, що нововведення знизить середньорічну платіжку за газ на 4%. Водночас розрахунки свідчать, що майже половині населення країни доведеться платити за газ більше. В першу чергу це стосується тих, хто живе в квартирах без лічильників і використовують газ для приготування їжі. Таких в Україні близько 40% від загальної кількості побутових абонентів, за даними 2015 року. Абонплата буде сплачуватися щомісяця і є фіксованою сумою, яка не залежить від обсягу спожитого газу. Ну, як це розуміти? В селах, допустимо, мої батьки купили труби за свої гроші, і вони мають ще за це платити? Це незрозуміло. Просто це незрозуміло людям. Чому? Ніхто це не пояснив, не обґрунтував. Я думаю, по-перше, треба це пояснити просто, да? Щоб розуміли люди, за що вони мають платити. Низька плата – це якби послуга якась така, якась видумана послуга. І безумовно, що це накладає ще додаткові фінансові витрати ще на пенсіонерів, які, наприклад, я не можу брати субсидію через те, що я підприємець, який в мене достаток-недостаток, але я його не можу дістати і мені дуже складно. Я виживаю, бо я не буду мати чого і платити то, що мені приходить. Що мені приходить нам? Я то не можу сплатити. Я думаю, я дістала от квитанцію за електроенергію. І я думаю, що мені, а мені нічого. Їсти мені нічого, десь ходити, дивитися мені нічого. Мені лише думати, одне і те ж думати, як мені сплатити комунальні послуги. А гроші де брати? Гроші де брати? 204 гривні. На такому рівні встановив ПАТ «Закарпатгаз» щомісячну абонплату при наявності у споживача лічильника потужністю 4G, тоді як жителі Києва платитимуть 67 гривень на місяць, а Дніпра – 77. Думаю, що це несправедливо до народу, як мінімум. Тому що і так ціна на газ висока, а невже таке обслуговування йде, що ще за нього треба платити? Ну за що? Люди виїжджають на заробітки, наприклад, приїжджають додому, не користувавши газ, за нього мають платити. Як це? Пояснити громадськості ситуацію вирішили 5 квітня у Закарпатгазі. Виявилося, що перед брифінгом будівлю замінували. Про це повідомив анонім. О 12:58 патрульні поліцейські отримали виклик про ймовірне замінування. Замінування не підтвердилося, тобто виклик був фальшивим. Відтак керівник установи сам прийшов до журналістів, які чекали на безпечній відстані. Віталій Шатило зазначив, введення окремої плати за розподіл та транспортування газу вже відбулось для промислових підприємств та бюджетних установ. Це необхідна складова впровадження вільного ринку природного газу, до якого відтепер долучили і населення. З 1 квітня планувалося ввести плату за приєднану потужність. Що значить це для населення? Тому що, як я сказав, вже для промисловості і для бюджету вже вільний ринок відкрито. Для населення це б, по першу чергу, дало б інформацію про те, за що дійсно платить споживач, і було б виділено з загальної плати за природний газ, виділено окремо газ як товар і виділено окремо послуги транспортування природного газу. Це була б чітка і прозора схема, за якою всі бачили б, які послуги надає ПАТ «Закарпас» і разом управління магістральних газопроводів, скільки вони вартують ці послуги і як відшкодовуються затрати підприємства. Очільник відомства наголосив, в минулому споживачі сплачували за надання та споживання газу в комплексі. Зараз ця система чітко розподілена. Користувачі сплачують окремо за газ як товар та за його транспортування. Однак для Закарпаття транспортування, згідно із розрахунками, вийшло найдорожчим в Україні. Більшість споживачів, у яких стоїть тип лічильника G4, повинні будуть сплачувати 200 гривень 25 копійок. У кого ж лічильник з G2,5, а це тільки 15% від загальної кількості, плата становитиме 140 гривень 15 копійок.
Досить складно в гірській місцевості підтримувати необхідні тиски і забезпечувати необхідну кількість природного газу, що споживається споживачами. Для прикладу, із загальної протяжності газопроводів, що обслуговує ПАТ «Закарпатгаз», а це 7700 кілометрів, 70% газопроводів високого та середнього тиску. Відповідно, і періодичність обслуговування, і вартість саме обслуговування зазначених газопроводів набагато більша, ніж газопроводів низького тиску. А в інших областях нашої України пропорція навпаки. В них 30% високий та середній тиск і 70% низький тиск. Рішення про запровадження додаткової абонплати викликало хвилю обурення, в тому числі і серед політиків. Ми розуміємо, що це значно збільшить платіжки для майже 5 мільйонів українських громадян і не зменшить для інших платежі. Це є політика, скажімо так, безглузда, вона призводить до неплатежів і до зубожіння населення. Були в кабінеті міністрів і на засіданні кабінету міністрів поставили вимогу про те, щоб на газовому ринку усунули посередників, ліквідували або усунули звідти «Нафтогаз України», забезпечили прямі постачання і зрозуміло, що відмінили таку абонплату до того моменту, поки ми не зробимо її прозоро і не перерахуємо. Каже, що закон, який ухвалювала Верховна Рада, повинен би зменшити чинну абонплату принаймні на третину. Але тими методами, якими робить сьогодні НКРЕКП і Кабінет міністрів, воно ні в якому випадку це не зменшить, а може призвести тільки до збільшення тарифу на газ. Окреме питання – поставки газу на Закарпаття. Кабмін промовчує, що ми все ж таки поставляємо газ із Європи так само, як і з України. Тому Кабмін повинен дуже чітко і НКРЕКП відраховувати, який ми газ дешевше поставляти в Закарпаття. Тому що ціна, в принципі, на газ сьогодні урівняна. Це, знову ж таки, є недопрацювання. Тобто йде шаблонне підлаштування, але уряд сьогодні повинен розуміти, що газ – це соціальна складова. Сьогодні жоден громадянин, який чесно заробляє свої гроші на свою зарплату, не зможе оплатити той тариф, який сьогодні є. На цьому тижні прем'єр-міністр звернувся до керівника Національної комісії, що здійснює регулювання в сфері енергетики та комунальних послуг, з проханням переглянути рішення проведення абонентської плати за постачання газу. Адже це рішення може обернутися зростанням платежів за газ для різних категорій споживачів. НКРЕКП пообіцяла призупинити дію свого рішення проведення абонплати за газ. Розгляд відповідного питання винесений на засідання комісії, що відбудеться 10 квітня.